Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу закладів вищої освіти в умовах війни. З нами ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Сергій Іванович, радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, кожна розмова з будь-якою людиною у мене починається в такому форматі. У мене починається з питання, от те, що стосується війни. От, власне, ми маємо її вже, на жаль, півроку, от буквально днями буде. Тим не менше, в університеті проходить вступна кампанія. От її, от загальна характеристика, як вона пройшла, як вона проходить в умовах воєнного часу, воєнного стану. Так, ну, перш за все, доброго дня, пане Андрію. Вітаю, шановні глядачі. Звичайно, в цьому році суттєво відрізняється процедура вступу. Зараз для бюджету необхідно здати національний мультипредметний тест замість ЗНО, і він усіх однаковий набір: українська мова, історія, математика. На контрактну форму навчання можна вступити за мотиваційним листом на більші спеціальності, це теж суттєва відмінність. З'явилось, на жаль, таке поняття, як квота 2. Це для вступників з окупованих, тимчасово окупованих територій, з гарячих точок наших. Для них держава окремо виділяє місця. Звичайно, в них в скрутному становищі, і ми обов'язково опікуємося також цими нашими вступниками. Що стосується кількісних показників, теж відбулися зміни, на жаль, для нас. В цілому в Україні на даний момент подано 3,3 рази менше заявок, ніж в минулому році для вступу. Серед областей лідерів, ну і регіонів, це місто Київ, 97 тисяч заявок, а було 520 тисяч. В 5 разів навіть більше. 5,4. Львівська область, 39, було 175, Харківська, 31, було 200. Наша область, Дніпропетровська, 24, було 115. Тобто у нас 4,8 рази. Але при цьому саме наш Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, у нас зменшення відбулося в 3,4 рази, тобто не таке суттєве, як в цілому по області. Ну і так, чи випадково, чи закономірно співпало, що центральний університет, провідний університет центральної частини України, зменшення, коефіцієнт зменшення такий самий, як в цілому по Україні в цих масштабах. Звичайно, важливо також зазначити, що кількість бюджетних міст для бакалаврату, а саме найбільша частина зараз випускників шкіл вступає на бакалаврат, навіть збільшилась на 1000. Відповідно до минулого року. Але при цьому таке суттєве зменшення кількості заявок привело до того, що якщо в минулому році конкурс на одне бюджетне місце узагальнений був 12,5, то в цьому році 3,7. Це таке число, воно якби загальне, але що хочу уточнити, це оце зараз, мабуть, для абітурієнтів буде найважливіше, що кожен же абітурієнт може подати 5 заявок на бюджет. Так ось зареєструвалося саме фізично абітурієнтів, зараз 106 тисяч. Це не різні спеціальності, 5 спеціальностей. Просто зареєстрували 106 тисяч саме дітей, абітурієнтів. І це на 89 тисяч бюджетних місць. Тобто зараз реальний конкурс по людям всього-навсього 1,2. Тобто це фактично і не конкурс, майже один до одного. А ще важливо, що якщо на спеціальності такі, які останні роки попитом особливим, користуються там і юридичне, да, і право, журналістика, філологія, англійська мова, комп'ютерні науки, то там, звичайно, конкурс більший, ніж 1-2. А на такі спеціальності, як природничі, технічні, наприклад, математика, статистика, фізика, прикладна фізика, хімія, матеріалознавство, ну, можна перелічувати ці спеціальності, там конкурс, відповідно, менший одиниці. Тому будь-який абітурієнт, який має хоча б 120 балів, 125 балів на національному мультипредметному тесті, має шанси вступити на бюджет. Тобто в минулі роки з такими балами по ЗНО фактично шансів не було, тому що був дуже високий конкурс. І тому дуже важливо зараз, ми ще маємо 6 днів попереду, до 18.00 23 серпня, коли абітурієнти, які ще тримають про запас кілька оцих варіантів з 5 можливих, обов'язково треба проаналізувати кількість заявок і бюджетних місць. Це можна легко зробити, наприклад, на сайті вступ.єдбо.gov.ua, там є така можливість переглянути широкий конкурс. І потім подумати, звернутися, наприклад, до нашої приймальної комісії на Гагаріна 72,
або телефоном приймальної комісії є на нашому сайті в вкладці «Вступникові телефони». І ми допоможемо і розкажемо всі варіанти, самі поможемо переглянути, де є недобір зараз такий фактичний. І абітурієнт має всі шанси вступити саме на бюджет. І ми, от є така особлива група спеціальності, це вони мають назву група особливої підтримки держави. У нас таких 27 спеціальностей, і там ще й підвищена стипендія. Тобто, якщо на решті спеціальності стипендія 2000 ординарна і 2910 у відмінників, то на оцих 27 спеціальностях 2250 ординарна стипендія, а у відмінників 3276. Ну, це вже, в принципі, пристойні гроші. Тому можна на бюджеті навчатися, відповідно, безкоштовно, отримувати щомісяця таку стипендію. І це дуже важливо, тому я запрошую абітурієнтів, не гайте ці 5-6 днів, які залишилися, обов'язково звертайтесь. У нас досвідчені всі співробітники приймальної комісії, обов'язково допоможуть. І таким чином вступити до бакалаврату, є всі шанси на бюджет. Ну, остання таку фразу саме на це ваше питання відповідь – це магістратура. Ми маємо, якщо на бакалаврат ми маємо 1256 місць, а це така пристойна сума, і ми чекаємо, звичайно, абітурієнтів, то в магістратурі ми теж маємо бюджетні місця, їх 485. Теж пристойна кількість. Наші випускники бакалаврату, звичайно, знають всі умови вступу, ми з ними працюємо, але якщо серед наших глядачів є випускники інших закладів вищої освіти України, будь ласка, звертайтесь до нас, вивчайте наші освітні програми. У нас досить пристойна кількість цих програм, від гуманітарних до технічних, природничих, юридичних, журналістика, дуже широкий спектр. І от, будь ласка, звертайтеся, ще є час, навіть в серпні буде додаткова сесія вступних і фахових іспитів. Є шанси скласти цей іспит і вступити до нас на бюджет, також магістратуру. Ну і ми маємо дуже велику кількість ліцензований обсяг на контракт також, якщо там вже хтось вчився на бюджеті, на магістратурі, може до нас на контракт, або балів менше буде. Тобто ми можемо на бюджетний контракт влаштувати абітурієнтів і далі навчати в одному з провідних вишів в цілому в Україні. Сергій Іванович, от з того, що ви сказали, я хотів би два таких невеликих уточнення. От той коефіцієнт, той показник 1,2, що ви сказали, фактично, ну, майже кожен вступник може пройти в університет на бюджет. По деяких спеціальностях ви сказали навіть недобір. Хотілося б почути вашу оцінку як науковця, як управлінця у галузі вищої освіти. От це добре чи погано? Чи це дуже погано? Ну, оскільки кількість просто бажаючих вступати менше, тому що деякі виїхали за кордон і вже там влаштовують своє життя подальше, ну, звичайно, хочеться, щоб на всі бюджетні місця, ну, щоб їх було побільше, і при цьому, щоб прийшли найбільш вмотивовані школярі, випускники шкіл, щоб вони ж далі навчалися гарно і стали фахівцями кваліфікованими. Тому от для нас, як викладачів, і, може, і для нашої галузі економіки, звичайно, чим більше конкурс, тим більше вірогідність сильних студентів. Да? Це з боку такого, якби, споживача, потім спеціалістів. А з точки зору самих абітурієнтів, звичайно, в такий скрутний воєнний час, коли не треба шукати кошти на контрактну форму навчання, а все ж таки поступити, навчатися, то я думаю, що тут, ну, я б не сказав, що це має якийсь великий негатив. Думаю, що ми зараз, звичайно, ми йдемо зустріч один одному. Університети до випускників шкіл, школярі до нас підтягуються, випускники. Тому конкурс менший, трошки буде менше сильних студентів, бо частина з них за кордоном. Але, я думаю, ми і цих студентів за 4 роки фахово підготуємо, і вони зможуть відбудовувати нашу державу після нашої перемоги. Так, ну, будемо сподіватися, що після війни, після нашої перемоги трохи так вирівнюється ситуація. І ще одне таке невелике уточнення. Ви сказали про абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. На жаль, у нас є такі території на сході, є на півдні. От вони поступають, тобто у них є вже квота, вони поступають без конкурсу, чи як? Там все-таки, ну, по-перше, як вони вступають, як їх ми оцінюємо? Університети проводять усні співбесіди в онлайн-форматі, тому що якщо випускник школи знаходиться аж там, на тимчасово окупованій території, звичайно, він не може просто взяти і приїхати. У нас ми вже провели дві таких сесії, і тобто, будь-яким засобом зв'язку виходив абітурієнт, з ним фахово спілкувалися філолог, математик, історик, ставили бали йому, оцінки відповідні, і далі там. Ну, все-таки є деякі ліміти, тобто ми не можемо на одну якусь спеціальність взяти там одразу 100 наших вступників саме за цією квотою. Там є 10% від максимального обсягу бюджетного
От, наприклад, у нас 1256 всього бюджетних місць на бакалаврат, от 10% від них, 126 абітурієнтів, ми можемо приблизно зарахувати за цією квотою. Ну, теж достойне число. І їм важливо, щоб просто залучно співбесідою, саме льготний режим. І там ще навіть дається можливість не прямо зараз вести оригінали свого атестату, а звичайно, бо це і неможливо фізично. І там ще буде якийсь період, протягом якого вони будуть нашими студентами, а ми дочекаємось, коли вони зможуть привезти ці оригінали і вже конкретно завершити цю вступну кампанію, але при цьому будуть повноправними нашими студентами відвідувати ці заняття. Тобто, от такий режим. І, до речі, це питання виникло, коли в нас був Zoom з президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. Я модерував площадку в ДНУ. І там студенти Херсонського університету, от вони задали таке питання, як ще вступати з окупованих територій. І прямо там президент дав доручення міністра освіти і науки України. І далі от напрацював і Кабмін, і відповідне міністерство наше таку процедуру, і вона зараз реалізується в повному обсязі. Якщо повертатись до університету, ви почали про це говорити, які спеціальності більшим попитом користуються, які все-таки менш? Ну, от в мене, звичайно ж, є статистика. Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас 86 освітніх програм на бакалаврат, широченний спектр, 63 на магістратуру і 35 – це вже в аспірантурі. Тобто, от такий перелік. Ну, верніше, кількість. Щодо лідерів наших, це, перш за все, от, психологія, найбільша кількість – 546, право – 408, філологія, саме англійська мова – 379, комп'ютерні науки – 303, і інженерія програмного забезпечення – 300 заяв. От така п'ятірка у нас лідерів, досить пристойно, а всього, як я вже хочу повторити, що в нас всього на даний момент подано було 5321 заявку. От. Отакі наша п'ятірка лідерів, бачите, тут ну, психологія, право, англійська мова і IT. От такий топ у нас. Мабуть, він і в державі такий самий. Сергій Іванович, от вересень вже у нас скоро, буквально пару тижнів залишилось. Буквально вчора була сесія міськради, прийняли рішення, що школи будуть у Дніпрі, саме комунальні заклади освіти, працювати в режимі онлайн, тобто дистанційно. Хотілося почути від вас стосовно вищої школи. Як буде працювати університет, хоча б, я не знаю, ну ми не можемо говорити про 2023 рік, хто б міг подумати, що 22-й буде таким. Все-таки оці місяці, перші там вересень, жовтень, листопад, грудень, як буде працювати університет? Ми налаштовані зараз, і фактично це вже рішення прийнято на рівні ректорату і факультетів, що ми все-таки виходимо в онлайн форматі, тобто, ну, як звичайно, через Microsoft Office, всіх будуть аккаунти, ми вже більше 2 років в карантині працюємо в такому режимі, все відпрацьовано, тому лекції і інші заняття будуть онлайн, але при цьому хочу сказати, що всі корпуси наші під час війни все, завжди все-таки теж відкриті. Звичайно, пускають лише своїх, пропускний режим і так далі, але корпуси працюють. Тому, наприклад, якщо дипломна робота студента потребує експериментальних досліджень, то вони з викладачем домовляються і по кілька, по 2-3 особи можуть приходити, проводити експериментальне дослідження. Тому що, наприклад, візьмемо наш перший корпус, де ви визначали своє часи, там одночасно навчається от в очному форматі, якщо він очний, ну, близько 2000 студентів. І ніяких бомбосховищ для цього ну, ми не настачимося. Навіть в всьому там мікрорайоні ми не знайдемо. Тому, звичайно, ризикувати так безпекою ми не можемо. Саме тому от, лише такі локальні, необхідні практичні заняття, експериментальні, наукові дослідження, ми їх будемо, звичайно, проводити. А на загал буде онлайн-форма, ну, аж поки не зміниться суттєво ця ситуація, звичайно. А взагалі, от, знову ж таки, цікавить ваша оцінка, студентам краще як? Все-таки дистанційно чи очно? Зрозуміло, вони економлять якийсь час на переїзди, на переміщення, на свій трансфер, але все ж таки, очі в очі краще чи через... Ну, все-таки, якість освіти, коли очі в очі, воно краще, звичайно. Ну, ну не, те, не просто, що ми так звикли, а тому, що дійсно... Є зворотній зв'язок, як правило, через онлайн-форму він теж є, ми ж мікрофони включені, камери включені, там, як правило. Але все-таки очний режим ми чекаємо з нетерпінням, от, як в березні 2020 року він у нас тоді призупинився у всій державі, да? І з невеличкими перервами. Тобто все-таки для якості освіти краще очний. Ну, але, звичайно, з безпеки, з точки зору безпеки, звичайно, зараз онлайн. І навіть я й не думаю про те, щоб зараз ризикувати, виводити
потоками, факультетами прямо в наші корпуси. Угу. Такого ми робити не плануємо. Ну, в принципі, університет – це не лише студенти, це і викладачі, це і технічні співробітники, це наукова бібліотека, багато корпусів. От загалом, в умовах війни, як працює університет? Тобто, чи можуть виходити люди на роботу? Взагалі, от що відбувається в університеті для тих, хто, скажімо так, не може заїхати там на проспект Гагаріна чи в інші корпуси? Університет працює в штатному режимі практично, за деякими там виключеннями. Тобто того ж 24 лютого зранку я зібрав керівний склад університету, ми створили штаб для роботи в воєнний час, і до цього часу штаб, на жаль, ще має працювати, бо ще війна. Тобто, ну, звичайно, ми в перші дні буквально, коли було взагалі не зрозуміло, як буде, ну, сухопутні війська ворога, де вони, де ми їх зупинимо і так далі, що буде з самими обстрілами. Деякий період у нас був такий черговий режим, коли, ну, наприклад, один співробітник з відділу приходить, а інший при цьому паралельно вдома на комп'ютері іншу роботу виконує. Mm-hmm. Був такий режим деякий час, але потім ми побачили, що, ну, ризик не дуже великий зараз все-таки. І, в принципі, всі служби, звичайно, от ми, лютий, березень, опалювальний сезон, звичайно, всі співробітники котелень були на місцях, наприклад. Да? Всі працювали в штатному, ну, як майже в штатному режимі, забезпечували роботу критичної інфраструктури. Ну і зараз вступна кампанія теж, звичайно, всі співробітники приємної комісії зустрічаються з абітурієнтами, розповідають необхідну інформацію. Тому я б сказав, що, ну, звичайно, не можна сказати, що як до війни прямо, але все, що необхідно, ми виконуємо, інфраструктура працює, абітурієнтів запрошуємо, освітній процес буде обов'язково здійснений. Тому от і зараз ми закінчили навчальний рік, вже от я вчора підписав останню партію додатків до дипломів, нам надрукували, прислали друкарня. Тобто всі захистили дипломні роботи, здали сесії, випускники отримали дипломи і додатки. Перехідні студенти, які переходять на старші курси, переведені на ці курси, чекаємо вересня. Тобто працюємо, тому що ми розуміємо, що для нас освітянський фронт зараз важливий. Звичайно, ми допомагаємо, як можемо, і фінансово, і іншими можливостями наші Збройним силам України, теробороні, але все-таки свій освітянський фронт ми теж тримаємо, і я вважаю, на достойному рівні зараз. Сергій Іванович, якщо говорити про війну, то це не лише смерті, це не лише обстріли, це не лише людське горе від того, що втратив якусь рідну людину, близьку людину. Це в тому числі економічна криза. От ми знаємо, досить скрутна зараз ситуація в державі. Якщо говорити про місто Дніпро, у нас по бюджету недоотримання близько 60% від того, що планувалось на початку року. От по університету хотілося б запитати, чи фінансуються якісь наукові програми, наукові розробки загалом держави? Чи на часі це, як це відбувається? От? Звичайно, ну, якщо коротка відповідь, то фінансується. Але якщо більш детально, звичайно, ми знаємо, от глядачі, може, знають теж із інформації з інтернету, з телебачення, що було вже два секвестри проведено Міністерство освіти і науки, зокрема, не тільки нашого, але от, і нашого конкретно. Якщо я не помиляюсь, близько 14 мільярдів Міністерства освіти і науки були передані на більш нагальні потреби зараз армії і інші. Ну, секвестр, давайте, для наших глядачів цілому, пропорційне скорочення так, всіх видатків. Так, так. І, звичайно, це торкнулося, на жаль, і нашого університету. Але при цьому це приблизно в обсязі 10% цей секвестр відбувся на останні півроку. Що стосується безпосередньо наукових досліджень, у нас бюджет був саме на наукові дослідження близько 17 мільйонів. Ну, от приблизно мільйон підпав під цей секвестр. І у нас, ну, от, трохи менше стало на фонд зарплати. Ну, значить, працівник мав, наприклад, повну ставку, а перейшов там на 0,9-0,8 таку частку ставки. Освітнього процесу також оці 10% на друге півріччя торкнулися. Ну, але ми, от, звичайно, в ректораті порадили, знайшли можливість, як, де можна зекономити, щоб університет функціонував далі в повному обсязі. Але при цьому все ж таки ми змогли поміститися в нас кошторис, який нам оновили в міністерстві, але, ну, це ж, це, вони були змушені це робити, це ми розуміємо все. Тому ми, це вже наша проблема, як це опрацювати в нашому університеті. Ну, ми знайшли такі можливості, деякі посади скоротили, які, без яких можна зараз працювати, вони не є критичними для нас.
Зараз намагаємося запросити якомога більше абітурієнтів, а чим більше студентів, тим більше і саме фінансування, в тому числі, бо воно в міністерстві пропорційно кількості бюджетних студентів розраховується. Тому все розуміємо, секвестри були, але тримаємося і, думаю, працюємо. І буде результат. Ситуація з грантами? От, чи є можливість їх отримувати і чи отримуєте? Можливо, і до Європи, можливо, всередині країни? Так, я хочу зазначити, що дійсно саме міжнародна спільнота і, зокрема, країни Європейського Союзу, куди нас вже прийняли відповідним статусом, да, тобто вже стався один крок стати вже членом Євросоюзу, сподіваюся, незабаром. Звичайно, з перших же днів війни і ми до них зверталися, деякі самі нам писали, чим вам допомогти. Це і гуманітарна допомога з Німеччини, вони організували, наші колеги зібрали кошти, закупили ліки, обладнання для госпіталів. Самі машину знайшли, перевезли нам в Україну. Один автомобіль, там, обладнання у Львовському шпиталі, інші ліки у нас до Дніпра доїхали. Звичайно, європейські гранти отримуємо. От, наприклад, наші колеги-економісти отримали зараз по гранту по програмі Erasmus Mundus, Жан Моне, трирічний проєкт, там пристойна сума, це їм фінансова підтримка і їхньої праці, і закупка деякого обладнання необхідного. Дуже гарна співпраця зараз з німецьким фондом академічних обмінів DAAD. Вони вже за двома програмами нам надають стипендію 206 студентам, а це 200 євро 6 місяців поспіль кожному. І ще от буквально вчора отримав аналогічну звістку про біолого-екологічний факультет, там теж 80 студентів, таку стипендію незабаром будуть отримувати. Тому, звичайно, ми звертаємось до всіх наших колег за кордоном, щоб вони в тому числі могли надати матеріальну допомогу нашим студентам, от які з тих важких територій, де або зараз тимчасово окуповані, або там зараз бої точаться, вони знаходяться, наприклад, в нашому гуртожитку або в іншій точці країни. Але ми знаємо, що у них дуже скрутне становище. І от такі саме, вже бачите, 286 стипендій, досить таких суттєвих за розміром, ми обов'язково ці студенти будуть отримувати. Ну, звичайно, ми готуємо і нові проекти для Європейського Союзу за програмою Erasmus+. Наші колеги-фістехівці виграли грант в Civil Research Development Fund, це в США, з нетрадиційної енергетики. Тобто для вітряків, зменшення шуму, який вони генерують. Це теж важлива зелена енергетика. Це, по-перше, завжди було важливо, як екологічно чиста технологія. А в цей період, коли нам треба і Європі, і всьому світу відходити від енергоносіїв, якими торгують наші вороги, агресори, то це теж важливо вже з цієї точки зору. І от наші енергетики на цьому фронті теж працюють. Сподіваюся, що так от будуть мати гарні результати. Тому дякуємо всім європейським партнерам, американським, канадським, які надають дійсно реальну фінансову допомогу студентам нашим, зокрема. Сергій Іванович, ситуація із гуртожитками, чи готові вони приймати студентів, які вже навчаються в університеті, і тих, які поступлять? Можливо, також будуть приймати абітурієнтів, які поступлять, і які зможуть виїхати з тих територій, про які ми з вами говорили? Так, звичайно. У нас 7 гуртожитків в університеті. Вони зараз працюють, там зараз живуть і наші студенти, і працівники, і студенти переміщених до нас закладів вищої освіти. А ми прийняли зараз Східноєвропейський університет імені Даля, який в Сєвєродонецьку зараз до цього базувався, а Парцимін був у Луганську. Угу. Ми прийняли Донбаський педагогічний університет із Слав'янська, їхній філіал Інституту іноземних мов із Горлівки, які були раз в Бахмуті, були всі ці міста на слуху зараз. От колеги з цих закладів, і два коледжа їхніх також. Ці колеги також живуть в наших гуртожитках, але ми знаємо, що для всіх бажаючих поселитися в гуртожиток, студентів, які зараз навчаються і зараз поступають, ми гарантуємо кожному місце в нашому гуртожитку. Тому такий потужний парк гуртожитків із 7 задовольнить повністю всі потреби, тому, будь ласка, всі іногородні, будь ласка, нас запрошуємо. До речі, ще уточнити хотів стосовно студентів-переселенців, які приїхали або з окупованих, або з тих територій, де проходять обстріли. От ви згадали про Слав'янськ, ви згадали про Сєвєродонецьк. От чи інтегрувалися вони за ці місяці, в принципі, в той освітньо-науковий процес, який відбувається в університеті? Ну, дивіться, тут я на дві частини розділю, це мою відповідь. Перше, соціально вони адаптувались, тобто і інтегрувались. Ми їм проводили екскурсії, у нас і бацат, і акваріум, бібліотека в нас вже чудова, я найбільше в місті. Да? Тому так вони адаптувались, ми з ними співпрацюємо, спілкуємося.
А от щодо освітнього наукового процесу, вони залишаються окремими юридичними особами, як заклад вищої освіти. Тобто всі співробітники залишаються їхніми співробітниками. От ми, крім гуртожитка, надали їм ще можливість в одному з наших корпусів організувати там роботи бухгалтерії, ректорату, відділу кадрів, ну, ті служби, які необхідні, щоб вони завжди працювали. І вони всі юридично залишаються працівниками саме своїх університетів. Тому тут навіть ну, питання так не ставилося, що вони мають перейти в штат нашого університету або студенти бути зараховані до нас. Таке не ставилось питання. Міністерство, я вважаю, правильно прийняло, ну, взяло такий алгоритм, розробило, що та, вони до нас переміщені, але вони працюють саме автономно, як заклад освіти. А ми допомагаємо, чи можемо. Зараз в гуртожитках міграційна служба від ООН, вони, наприклад, роблять ну, невеличкі ремонти такі косметичні в тих кімнатах, де живуть ці наші переміщені особи, наші колеги з університетів. Тому от, Сергій Іванович, буквально 2-3 хвилини лишається. От і я згадую 2005 рік, палац студентів, власне, майданчик перед ним. Я думаю, всі, хто навчався в університеті, згадують цей день, 31 серпня, це, здається, завжди було. Так, власне, коли відбувається так званий перший дзвоник, скажімо, але для студентів. От зараз у нас іде війна, у нас більш-менш спокійно, але тим не менше ми чули ці вибухи, на жаль, і в нашому місті. От День знань, як він відбудеться у цьому році, чи будете збирати студентів, що буде взагалі відбуватися? Ну, звичайно, ми не будемо збирати велику кількість в одному місці. Це, ну, тобто, такий посвята в першокурсники, можна ще й назвати, да, це свято. Це ми вирішили, що такого проводити не будемо, тому що, ну, як тільки збирається десь велика кількість людей, серед них же може бути хтось, да, ну, не серед них, а поруч може бути хтось, хто може зробити якусь велику дуже шкоду. І це можна дуже швидко зробити. Тому так ми не будемо проводити, але ми знайдемо алгоритм, коли ми в онлайн-форматі, наприклад, зберемо, привітаємо всіх, надамо слово нашим там і студраді, і деканам, і проректорам. Звичайно, я з вступним словом звернуся. Тому в онлайн-форматі обов'язково зробимо якийсь такий захід цікавий, максимально можливий в онлайн-форматі. Але наживо збирати ми, звичайно, не ризикнемо. Після перемоги тоді вже відсвяткуємо всі ці наші свята, які зараз, на жаль, вони у нас в режимі очікування. Будемо вірити, що це вже буде в найближчі місяці. Сергій Іванович, радий був вас тут бачити в нашій студії. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з ректором Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергієм Оковитим. На все добре.